Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Два береги річки Збруч з'єднали 50-метровим прапором України в Гусятині на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Таку акцію єднання до Дня Соборності України в цьому населеному пункті проводять близько 10 років, розповів начальник управління релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Делегації з двох областей зустрілися на мості, який з'єднує Гусятинський район Тернопільщини та Чемеровецький Хмельниччини, та розгорнули синьо-жовтий стяг. Загалом участь в акції «Збруч – ріка єднання» взяли близько 7 тисяч осіб, повідомив Ігор Кульчицький. Більше про це я розповім вам о 19-й годині. Також на межі Тернопільської та Хмельницької областей у Підволочиську понад 2 тисячі людей створили ланцюг єднання. Потім колона з Підволочиська вирушила до Волочиська, де зупинилася біля могили вояків УПА. Там учасники акції поклали квіти, а священники відправили молебень. Про це повідомив учасник заходу – тернополянин Андрій Савчук. За словами Ігоря Кульчицького, акції «Ланцюг єднання» в Україні відбуваються близько 30 років – з 1990-го. У Тернополі ж до Дня Соборності та Свободи України провели акцію «Помолімося разом за Україну». У ній взяли участь 150 осіб, каже організаторка, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. За її словами, акція відбулася одночасно в 20 містах України та в Кракові у Польщі. Акція розпочалась біля пам'ятника Данилу Галицькому. «Єднай нас в єдину велику Христову українську сім'ю, щоб усі люди, як брати слави, величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. 35 учасників народного аматорського хору імені Івана Кобилянського разом із тернополянами виконують пісню-молитву «Боже великий єдиний». Через вітер програму заходу скоротили, розповів керівник хору Михайло М'якуш. Незважаючи на те, що погода трошки погіршилася, але ми будемо співати. Дуже велика в них програма, вони хочуть співати, але справа в тому, що дуже холодно і ми трошечки скоротимо програму. Молитву за Україну виконала саморічна Вікторія Стрекоз. Учасники акції взялись за руки, таким чином утворили символічний ланцюг єдності. Десятикласниця Тернопільської школи номер 24 Діана Безверхна розповідає, чому прийшла на Майдан. «Ми прийшли підтримати акцію в честь об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Молились за Україну і віддали їй свою шану, щоб ми ніколи не забували, яка була важка історія в нас і яка вона є для нас важлива». Голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін каже, таку акцію в Тернополі проводять другий рік поспіль. «Акція проводиться понад 20 містах України, а також у Кракові і Польщі, де є осередки громадської організації Асоціації жінок України «Дія». Чому жінки об'єднують? Тому що чисто символічно, що жінка, вона є оберігом, вона примирює, вона утворює любов. А також ми знаємо дуже велику силу молитви, коли молиться мама. І сьогодні ми хочемо об'єднати всю Україну нашою молитвою». Акція «Молитва за Україну» тривала 20 хвилин. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, День Соборності в Україні відзначають щороку, 22 січня. У цей день в 1919 році відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В Україні офіційно День Соборності відзначають з 1999 року. Голову Теребовлянської райдержадміністрації сьогодні призначив президент України Володимир Зеленський. Ним став Ярема Шатарський. Розпорядження про це призначення сьогодні розмістили на офіційному інтернет-представництві президента. Інформацію нам підтвердила речниця Теребовлянської райдержадміністрації Леся Дида. Яремі Шатарському 56 років, він підприємець.
член народного контролю. Народився в Тисманиці Івано-Франківської області. З 1989 року проживає в Тернополі. Працював у Тернопільській міськраді та облдержадміністрації. Також у Комітеті Верховної Ради з питань корупції та організованої злочинності. Одружений, має двох синів. Згідно з декларацією у власності чоловіка, земельна ділянка площею 693 квадратних метрів в Яблуниці Івано-Франківської області, вартість якої не вказується. Гараж площею 43 квадратних метрів в Тернополі, вартістю 29 978 гривень. 25% квартири на 89 квадратних метрів у Києві. Вартість його частки майна – 61 538 гривень. Також він має квартиру на 107 квадратних метрів у Тернополі. Її вартість – 319 926 гривень. І ще є власником 50% майна двох приміщень у Тернополі. Кожне з них має більше 50 квадратних метрів та вартує понад 70 тисяч гривень. Співвласниками квартири в Києві є дружина та сини, інших приміщень – дружина. У власності дружини Єреми Шатарського також є три земельних ділянки в Петрикові Тернопільського району, площею понад 300, 500 та 700 квадратних метрів, вартість яких не вказана. Щойно відновили газопостачання в Тернополі, на мікрорайоні Дружба та в селах Петриків і Підгороднє Тернопільського району. Про це повідомив головний інженер Тернопільміськгазу Володимир Даткун. За його словами, тиск газу в помешканнях тернополян нормалізується до 19-ї години. Нагадаю, на мікрорайоні Дружба та в селах Петриків і Підгороднє від ранку не було газу через те, що на вулиці Винниченка протікала труба. Більше про це Діана Ярошенко розповість. Ми поблизу біблійного саду у Тернополі. Тут зараз ліквідовують витік газу. Перекрили газопостачання о 10-й, ремонтують дві труби, 15 працівників, розповів головний інженер Тернопільміськгазу Володимир Даткун. За його словами, цьому газопроводу близько 45 років. Було виявлено витік газу на газопроводі середнього тиску, діаметр 300 мм. Проводяться роботи електрозварні по заміні участків газопроводу аварійних. Сьогодні частину замінимо і в літній період повністю цю лінію ми замінимо, коли вже буде закінчиться опалювальний сезон. Ірина Руда мешкає у будинку на вулиці Громницького, 2. Каже, в її будинку газ перекрили. Вчора нас попереджали, у нас є група створена в вайбері будинку, і нас попереджало керівництво, щоб де відключений газ з 10 до 5 години вечора. Незручно, садочки, школи, холодно, тому дитину сьогодні заберу в садочку швидше, на обід не буде спати. Юлія Кресовата мешкає за адресою Кривоноса, 5. Попереджені, це знали, ну дитину незручно, що чайник закипятити, щось таке тепленьке, так, це вже незручно. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Вулиці Горького та Пасічну в Кременці перейменують. Таке рішення прийняли на громадських слуханнях у районному центрі. Про це розповів міський голова Кременця Олексій Ковальчук. За його словами, вулицю Пасічну перейменують на честь барда, першого публічного виконавця гімну України Василя Жданкіна. Вулицю Максима Горького – на честь армрестлера, чемпіона України, Європи та світу з рукоборства Андрія Пушкаря. Вулиця Пасічна, там, де безпосередньо проживав Василь Жданкін, також не пересічена особистість, я також його особисто знав, хороша людина, велика людина, знатна людина. Він один самий перший, коли перший фестиваль був «Червоний рут» в Чернівцях, він виконав гімн України. В ті часи Союзу це було непросто, це було знаково, але він це зробив. Цей сквер Максима Горького і вулиця Максима Горького, є таке бажання мешканців і їхня добра воля. Вчора саме відбулися попередні громадські слухання для того, щоб запустити процедуру реалізації цього проєкту. Зокрема, зробити погруддя Андрія Пушкара, зокрема, в комплексі назвати і стадіон імені його імені. Крім того, ми вже маємо дитячу спортивну школу, яка названа в честь його імені. Вдова Андрія Пушкаря Світлана прокоментувала перейменування вулиці Горького в Кременці на честь її загиблого чоловіка Андрія. Приємний жест вшанування пам'яті Андрієвої пам'яті в цьому місті, місті, яке він надзвичайно любив. Ви, напевно, знаєте, що Андрій об'їздив дуже багато країн, континентів, був майже на всіх, але найбільше любив Кременець. Кременець, Тернопіль – це було його міста. Він сюди повертався завжди і він казав, що такого відчуття піднесеності
такого піднесеного духу він не переживав ні в одному куточку світу, ніж він переживає вдома. Василь Жданків загинув в дорожньо-транспортній пригоді 22 вересня 2019 року в Кременці. Він був учасником товариства «Лева» театру-студії «Не журись» у Львові. У 1989 році на фестивалі «Червона рута» він отримав гран-прі. Виконував пісні на слова Тараса Шевченка, Богдана Ігоря Антонича, Богдана Лепкого та народні. З 1990 року концертував як кобзар. Андрій Пушкар – український спортсмен, 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Народився в Кременці, навчався в Тернопільському національному економічному університеті з 2005 року, працював там тренером з армспорту. Загинув в дорожньо-транспортній пригоді на Рівненщині у 2018 році. Йому було 33 роки. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині.